Про державну підтримку ветеранів, якою вона буває і чи вистачає на такі видатки коштів у бюджеті, розпитаємо далі Олександра Прохуна, першого заступника міністра у справах ветеранів, Героя України. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. Пане Олександре, ну от Мінветеранів розраховує у наступному році закрити потребу у житлі за 4 бюджетними програмами. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці програми. Так, безпосередньо у Міністерстві у справах ветеранів України є 4 житлові субвенції на різні категорії для учасників бойових дій. Це 719-та постанова Кабінету міністрів України. Вона розрахована для осіб з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи інвалідності та членів родин загиблих захисників, захисниць України. Друга постанова – це 280-та постанова Кабінету міністрів України, яка розрахована для учасників бойових дій внутрішньо переміщених осіб. Третя постанова – це 216-та постанова Кабінету міністрів України, це безпосередньо для категорії учасників бойових дій на території інших держав, осіб з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи та членів родин померлих учасників бойових дій на території інших держав. І безпосередньо четверта, це 206-та постанова Кабінету міністрів України для учасників Революції Гідності. По четвертій постанові ми її закриємо цього року. От, перед нашою з вами розмовою був сюжет Вікторії Балицької зі Львова про те, що один з військовослужбовців, прикордонник, вже отримав житло і, власне, обживається разом з родиною. А скільки вже отаких от випадків, скільки вже наших ветеранів отримали житло? За цей рік чи загалом за всі ці субвенції? Загалом. Загалом в минулому році, вибачаюся, в 2021 році безпосередньо десь 1300 осіб отримало кошти на придбання свого житла. А безпосередньо в 2023 році Міністерство у справах ветеранів України розподілило вже 5,5 мільярдів, які 700 осіб безпосередньо отримали вже на свої карткові рахунки, і 13 осіб вже придбали житло. Тобто в цьому році на 5,5 мільярдів ми розраховуємо, що своє житло придбає приблизно 2300 родин, які потребують житла. Пане Олександре, а як от визначається житловий фонд, який розподіляється між ветеранами? Це от мають бути новобудови чи ні? Дивіться, ми говоримо тільки про субвенцію з державного бюджету, про місцевий бюджет. Продовжуйте, будь ласка. Як безпосередньо це відбувається? Особа, яка отримала статус особи з інвалідністю або статус члена родини загиблого захисника України або захисниці, вони за місцем реєстрації подаються на житлову комісію для того, щоб безпосередньо житлова комісія встановила, який розмір грошової допомоги дана родина може отримати. Після чого Міністерство у справах ветеранів України на 1 квітня наступного року буде збирати потребу і пропорційно будемо розподіляти кошти безпосередньо, які надійдуть після затвердження розподілу Кабінету міністрів України на карткові рахунки особам для придбання житла. Тобто ми говоримо про кошти, цільові кошти, які призначені тільки на придбання цього житла. Тобто в Міністерство у справах ветеранів поки немає житлового фонду і ми не роздаємо готові квартири. Ми тільки розподіляємо субвенцію для купівлі цієї квартири. А особа може вже прийняти безпосередньо власне рішення, яку вона квартиру буде купувати. Чи це вторинний ринок, або це первинний ринок, тільки за умови, що дане житло на первинному ринку введено і здано в експлуатацію. А хто контролює ці кошти, щоб вони все-таки йшли по цільовому призначенню?
Безпосередньо Міністерство у справах ветеранів. Ми на кінець кожного року перевіряємо, чи дійшли кошти від органів місцевого самоврядування на особисті карткові рахунки особам, які ці кошти розподілені. І після придбання особою житла вона отримує право власності. Це право власності підтверджує і ксерокопії здає в органи місцевого самоврядування, і безпосередньо органи місцевого самоврядування звітують нам, що дана особа набула право власності і знята з квартирного обліку. А от понад 5 мільярдів гривень – це виключно кошти з бюджету, чи тут присутні гроші іноземних донорів? Ні, це безпосередньо виключно кошти з державного бюджету. А розкажіть, будь ласка, от куди потрібно звертатися людям, щоб стати в чергу на отримання житла? В органи місцевого самоврядування за місце реєстрації, безпосередньо в житловій комісії. Там вони дізнаються про певний пакет документів, які потрібно зібрати, написати заяву. Дана заява розглядається на засіданні житлової комісії органів місцевого самоврядування, і безпосередньо там приймається рішення про те, за яким статусом і на яку субвенцію особа може претендувати. І дане рішення житлової комісії конкретно прописується, що дана особа прийнята на таку-то постанову Кабінету міністрів України, і їй потрібно виділити на придбання житла таку-то, таку-то суму. А чи були от випадки, коли люди зверталися на отримання компенсації або отримання житла і надавали документи, але отримували негативну відповідь? Якщо так, то з чим це пов'язано? Ну, безпосередньо це рішення органів місцевого самоврядування, але якщо, на мою думку, якщо в певному пакеті документів не вистачає деяких документів, то я вбачаю, що рішення може бути негативне. Або особа може розраховувати безпосередньо, не маючи статусу, вона може зрозуміти, що а може я отримаю. Але в постановах по чотирьом субвенціям чітко прописано, що на дану субвенцію може розраховувати тільки особа з певним статусом. А це безпосередньо особи з інвалідністю внаслідок війни першої-другої групи та члени родин загиблих захисників-захисниць України. Це учасники бойових дій внутрішньопереміщені особи. Це учасники бойових дій на території інших держав особи з інвалідністю внаслідок війни першої-другої групи та члени родин загиблих. І безпосередньо учасники Революції Гідності. Більше жоден статус не може розраховуватись на отримання даної субвенції. Пане Олександре, ну не можу вас не спитати, на яку ще допомогу можуть розраховувати наші ветерани? Які ще є програми для підтримки? Ну, безпосередньо в нас в державі працює компенсація за житлово-комунальні послуги. Також захисники України можуть розраховувати на позачергове отримання чотирьох земельних ділянок, безпосередньо на безкоштовну освіту, на санаторно-курортне лікування, на психологічну допомогу. І є ряд пільг і послуг, які передбачено нашим законодавством. Їх майже 36, не буду зараз перелічувати. От назвав такі основні і дієві, а безкоштовний переїзд в міському, позаміському транспорті. І це ті безпосередньо пільги, послуги, які найчастіше використовують наші захисники, захисниці України. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю дуже цікаву і дуже важливу розмову. Дякую за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Олександр Порхун, перший заступник міністра у справах ветеранів, Герой України.